Житловий будинок на вулиці Базарній обвалився вже втретє за останні кілька місяців. Зранку 6 грудня відбулося руйнування його третього під'їзду з першого по третій поверхи. На щастя, загиблих та постраждалих на місці руйнування не виявлено. Сьогодні утром у нас обрушилось по самому парадну. Тобто, виходить, якщо що, ми навіть не можемо вийти. Якщо що, ми тут будемо сидіти, як курятники. Вот я сейчас повываливала все, не знаю, какие вещи спаковать и куда деться. Цей будинок є пам'яткою архітектури. Він був збудований більш ніж 100 років тому. З 1994 року будинок вважається аварійним, кажуть місцеві жителі та додають, що за останні 30 років ніякі ремонтні роботи тут не проводилися. Так, згодом в будинку з'явилися тріщини, а потім і зовсім обвалилася його частина. Це вже третій обвал будинку за останні 4 місяці. Сьогодні в 6 часов утра було і третє обрушення за все це время. Тобто було 27 августа одно, 26 или 27 ноября було второе, і от зараз це вже третє, вже таке. Вот. На першому этаже вот эта вся квартира с улицы, вот этих вот три окна моих. Туалет еще есть, это все еще есть, а комнаты большой у нас нету. Месяца два назад, когда здесь у нас над нами взорвалась ракета и выбила стекла, вот тогда он труханула его и упала одна часть. Потом пошли дожди, снег и все остальное, ну и, естественно, довалилась другая часть. Світлана показує умови проживання. Після другої руйнації будинку жінка разом з родиною були вимушені переїхати з першого на другий поверх. Тут временно ми поки знаходимося. Вот начались, вот даже можете посмотреть, там даже уже сплошная идет трещина. Ну вот, пол перекосился, ну, в общем, как-то так. Місцеві жителі кажуть, що людям пропонують тимчасове житло. Адміністрація обіцяла, і завтра адміністрація нас відсюди, ми відсюди виїжджаємо. Все, завтра буде вже з утра машина. Позвонили і сказали, і завтра ми переїжджаємо в Малиновський район. Частина людей ще залишилися жити в аварійному будинку.